Преосвященніший владико митрополити Ігоре, преосвященні владики, достойний пане Максиме, голови Львівської військово-цивільної державної адміністрації, достойний пане голово Львівської обласної ради, достойні депутати Верховної Ради, всечесні преподобні отці, достойна громадо міста Львова, парафіяни цього святого храму, дорогі гості, слава Ісусу Христу! Слава Богу! Сьогодні справді ми разом переживаємо таку блаженну хвилину, яка нас наповняє якоюсь такою впевненістю, вірою в те, що сила Божа діє в тілі українського народу. Що сила Божа, яка є всеперемагаючою, пульсує в жилах нашої церкви. Ця хвилина для нас усіх сьогодні надзвичайно глибока і важлива. Ми сьогодні тут, в такому маленькому храмі, можливо, одному з найменших храмів міста Львова, освятили пам'ятну дошку на честь Слуги Божого Любомира, нашого батька, нашого учителя, великого українця, великого патріарха і очільника нашої церкви, період патріаршества якого, мабуть, історія назве таким золотим часом відродження нашої церкви на рідних землях. Їдучи до вас, я так питався Любомира: «Блаженніший, а що би ви хотіли сказати вашим львів'янам? Яке ваше би було слово сьогодні до усіх нас?» Не знаю, чи я правильно зрозумів і почув все, що він хотів нам сказати, але сам факт, що він маленьким дитятком тут, у тому храмі, отримав дві перших святих таїнства християнського втаємничення, вже є його словом до нас. Він сам оповідав, що маленьким дитятком, мабуть, він справді не був дуже здоровим від початку свого життя. Його батьки вирішили швидко охрестити у цьому храмі, який належав до Львівської тоді в тих часах лічниці. Тут він отримав щось особливе. Він тут був охрещений і миропомазаний, як зрештою всі ми. Але, можливо, сьогодні є добра нагода призадуматися, а що то означає бути охрещеним і бути миропомазаним? Що сталося з дитятком Любомиром тут, на тому святому місці? Про ці особливі моменти народження з висоти нас глибоко повчає святий апостол Павло. Говорячи про хрещення, миропомазання, тоді до ранніх християн, Павло говорить про те, що ми в момент хрещення і миропомазання народжуємося від нового Адама. Коли ми народжуємося від наших батьків, ми тоді стаємо спадкоємцями всього того, що походить від старого Адама. Але у хрещенні і миропомазанні ми стаємо спорідненими із самим Ісусом Христом, новим Адамом. Каже Павло, перший земний чоловік був із землі земний, а другий із небес – дух животворящий. Потім каже, який земний, такий і земні. Який небесний, такий і небесний. Як ми носили образ земного, так і будемо носити образ небесного. То означає, що коли ми народжуємося з води і духа, ми стаємо споріднені з Богом багато більше, аніж споріднені народженням по плоті від своїх тата і мами.
Бути християнином – то не означає мати якесь релігійне переконання. Бути християнином означає народитися не від плоті, не від крові, не від похоті мужа, але від Бога. Бути християнином, народитися у тайні святого хрещення з води і отримавши Духа Святого у тайні миропомазання, означає бути носієм небесного. Властиво, як ми споглянемо на життя блаженнішого Любомира, все його життя було носінням небесного. Він все своє життя свідчив, що ми з вами є діти Божі. Всім своїм життям він говорив, що ми є вільні, тому що отримали дар свободи не від людини, а від самого Господа Бога. Ми покликані жити у тій свободі задля того, щоб свідчити, що носимо у собі самого животворящого Святого Духа, який і є Духом свободи. Можливо, ті слова про зміст нашого теж народження з води і Духа нам показує, що коли ми говоримо про те, що Бог є нашим батьком, це не якась гарна метафора. Це є правда про мене і про вас. Коли ми кажемо, що блаженніший Любомир і наш батько і учитель, це не є лише гарне слово, це не є лише красномовство. Це означає, що ми сьогодні, живучи тут, на землі, у Львові, в Україні, навіть віддаючи своє життя за нашу свободу, ми справді маємо шанс зустрітися всі разом у вічності. Бо носимо Духа, який животворить, і над яким смерть не має влади. Хрещення і миропомазання, народження з небес, бути спадкоємцем нового, небесного чоловіка – це те, що творить з нас народ Божий, Церкву Святу. Мабуть, це слово, яке сьогодні Любомир нам усім тут хоче, може вкотре сказати, споглядаючи на нас не з землі, не з земного, але з небес і з вічності. Ось якою глибокою ця хвилина, якою вона є блаженною для всіх нас, що тут споглядаємо на освячену меморіальну дошку, споруджену на його честь. Дозвольте мені, користуючись цією нагодою, що є між вами, особисто бачу вас, ви мене бачите вже по-справжньому, обличчя в обличчя, скласти вам усім подяку. Найперше, я хочу дуже подякувати пану Максимові, пану голові обласної ради, за те, що проголосили цілий рік роком блаженнішого Любомира у Львові. За те, що справді навіть на державному рівні Львівщина вшановувала свого великого сина. Сам блаженніший Любомир говорив, що всякі ювілеї – це є добра нагода. Я дякую, що ви не втратили тої доброї нагоди ще раз зачерпнути мудрості, сили Духа, а найбільше того миру, який у собі завжди носив як дар Духа Святого Слуга Божий Любомир. Я хочу дуже подякувати у цю паруху і всім тим добрим людям, які приклалися для того, щоб ця дошка сьогодні могла бути відкритою. Тим митцям, які над нею працювали, тим жертводавцям, які приклалися до цієї благородної святої справи. Дякую усім вам. Ви зробили велике діло. Сподіваємося, що ця меморіальна дошка буде лише такою доброю насіниною, то ще колись у Львові повстане пам'ятник блаженнішому Любомирові, як сьогодні він стоїть у Вінниці.
перед святим храмом Покрова Пресвятої Богородиці, який він свого часу освячував. Я хочу подякувати усім тим, які пам'ятають блаженнішого Любомира і плекають про нього пам'ять. Виїжджаючи з Києва, ми, мабуть, ви знаєте, відкрили беатифікаційний процес блаженнішого Любомира. Чому? Тому що у Києві справді спонтанно між тим Божим народом з різних навіть церков зродився культ його почитання. І процес беатифікації насправді це є процес розрізнення Божого від людського. Ми маємо зрозуміти, чи це лише людська шана, яку ми виявляємо до його особи, чи справді це Бог його прославляє, роблячи його таким особливим молільником, заступником за свій народ перед ним там на небесах. Якщо Господь Бог хоче прославити свого слугу, хто може сказати ні? І можливо сьогоднішня подія – це якийсь Божий знак для всіх нас. Ми всі разом сьогодні скажемо: блаженніший Любомире, ти там є на небі. Помолися за Україну. Ти так її любив. Ти з таким трепетом повернувся до свого рідного міста, тоді, коли Україна стала вільною. Ти сам особисто був на цьому місці, в тих стінах. Помолися за це, славне княже місто Львів. Молися за нашу церкву, яка сьогодні є сумлінням українського народу, його духовною твердиною. Помолися за твоїх людей, які сьогодні є зранені, але не скорені. Часом втомлені, але стійкі. І тої стійкості випроси нам до повної перемоги над російським загарбником. Тої перемоги, яку ти почав тут на землі вже в Бога випрошувати. Нехай Господь Бог благословить наш народ, нашу церкву і нашу Україну за молитвами слуги Божого, нашого батька Любомира. Слава Ісусу Христу! Слава Богу!